Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди ознайомлю я, Гесміря Інзик. Метеопрогнози для України обіцяють ясну сонячну погоду, можлива невелика хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря буде теплою і загалом коливатимуться у межах від 18 до 29 градусів. Переважатиме східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центральних областях України синоптики прогнозують погожий малохмарний день. Дощу не буде. Загальна температура повітря по регіону коливатиметься у межах від 21 до 24 градусів. Отже, у Вінниці в день термометри покажуть 22-24. У Черкасах та Кіровограді протягом дня очікується 21-23 вище нуля. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні, за метеопрогнозами, очікується ясна погода, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься від 21 до 26 градусів. Отже, термометри у Запоріжжі зафіксують в день 22-24, вище нуля. У Миколаєві очікується 24-26 градусів. 21-23 буде в Одесі. І від 23 до 25 тепла зафіксують термометри у Херсоні та Сімферополі. Переважатиме північно-східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На сході України пануватиме сонячна малохмарна погода. Загальна температура повітря трохи підвищиться і коливатиметься по регіону від 19 до 22 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську покажуть 22-24, вище нуля. У Донецьку, Луганську та Харкові в день повітря прогріється до 19-21 градуса. Переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На заході України, за прогнозами метеорологів, новий день обіцяє мінливу погоду. Хмарність чергуватиметься із проясненнями і з дощами. Опади пройдуть переважно у Львові, Ужгороді та Луцьку. Температура повітря загалом підвищиться і коливатиметься у межах від 23 до 29 градусів. Отже, термометри у Львові та Луцьку покажуть 24-26. У Івано-Франківську та Рівному має бути від 23 до 25 тепла. 27-29 очікується в Ужгороді. У Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях протягом дня має бути від 23 до 25 градусів тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На півночі України синоптики прогнозують мінливу хмарність, опади малоймовірні. Температура повітря суттєво не зміниться і коливатиметься загалом у межах від 18 до 23 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі зафіксують 21-23, вище нуля. У Сумах протягом дня очікується 18-20 градусів. У Чернігові ртутні стовпчики триматимуться позначок 19-21 тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. В Полтаві у середу, 16 вересня, за прогнозами синоптиків, очікується сонячний малохмарний день. Температура повітря по місту вночі становитиме плюс 8, плюс 10, вранці має бути від 9 до 11, вище нуля. В день термометри зафіксують 19-21, ввечері має бути від 18 до 20 градусів. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 42-83%, переважатиме східний вітер, швидкість його становитиме 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 16 вересня в італійському місті Верона відзначають свято – день народження Джульєти, відомої героїні найсумнішої повісті на світі Вільяма Шекспіра. До Верони досі надходять листи від закоханих, адресовані Джульєті, з проханням дати пораду у нелегкій любовній ситуації. Відповідають на листи, яких щороку близько 5000, дівчата з клубу Джульєти. Нехай ваше кохання буде взаємним та щасливим. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Гесміра Інзик. Побачимось на одній на телеканалі «Місто».